Це часто було, що пане міський голово, зараз міська громада. Ми зібралися на відкритті виставки, і яка важка, але надзвичайно потрібна. Шанувати пам'ять січовиків, які з 1938 року стоять на обороні нашої державності, незалежності, боротьба яких триває роками, багато славних імен вписано в історії цієї Січі. Я би просив отця Василя розпочати цей захід з молитви. Слава Ісусу Христу! Слава нам Ісусу! Дорогі наші воїни, герої, дорогі присутні, дорогі пане голово, сьогодні дуже така гарна нагода для нас поставити собі питання, на яких ми сьогодні, можливо, ще не отримуємо відповіді, тому що це питання не є питання тогочасне, але воно звучить ще майже 100 років, бо від славних героїв Карпатської Січі ще отця Августина Волошина, і по сьогоднішній день Січ, вона виконує своє безпосереднє завдання, свою місію, вона своїми грудьми обігріває і захищає нашу батьківщину. Тому зараз коротенько помолимося за Боже благословення для цього заходу і для всіх військових Карпатської Січі, у вічну пам'ять всіх загиблих героїв Карпатської Січі, всіх загиблих героїв, що віддали своє життя за волю України. Тому коротенько прошу до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Привічний Творче, Боже миру і добра, Ти є смутньою опікою, благослови всіх наших воїнів, що захищають нашу батьківщину. Благослови їхні почини, спрямовуй їхні кроки, дай силу їхнім рукам. Нехай Твій ангел-хоронець охороняє кожного, хто взяв зброю для того, щоб захистити своїх братів і сестер. Помяни, Господи, і дай вічну нагороду всім тим, які поклали своє життя і віддали життя за волю і незалежність України. Нехай їхня жертва буде Тобою прийнята, і щоб імена їхні і пам'ять їхня жила у віках і народжувала нових героїв, готових будь-яку хвилину віддати своє життя, як буде потреба, за волю і незалежність нашої держави. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Благословення самутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди і на віки віків. Амінь. Дорогі гості, дорогі наші воїни, отже, найголовніше, що формує націю і що формує народ, це є народна пам'ять. Знаками цієї пам'яті це є могили загиблих героїв. Якщо ви мали можливість досліджувати і хоча б трошки заглиблюся в історію, то ми б зауважили одну дуже цікаву річ. Коли приходив на нашу землю окупант, перше, що він робив, він нищив могили героїв, щоб народ не мав своєї національної пам'яті. Бо саме там, коло тих, які засвідчили своїм життям і своєю смертю вірність отим ідеям незалежності нашої держави, вони бояться тих могил, вони знищують, щоб наша нація народжувала не козаків, готових до боротьби, а попручів і манкуртів, які будуть готові прийняти
будь-яку правду, аби лише тільки дали миску борщу. Тому сьогодні, стоячи тут, у стінах цього музею, ми своєю пам'яттю згадуємо всіх тих, які поклали своє життя, особливо тут, з Карпатської Січі, героїв, які зі зброєю в руках стали на перешкоді оцій ідеї трьох днів, так, поневолення нашої нації, які і сьогодні запалюють всіх тих, які бороняться, борються, які всупереч усьому, всупереч будь-якій логіці, стримують страшну машину московського тоталітаризму. Тому сьогодні у тиші свого серця згадаємо всіх їх хвилиною мовчання. Дякую. Нехай Господь Бог їхню жертву. І нехай кожен полеглий герой за собою поведе сотні і тисячі таких, як вони, які будуть готові до боротьби і які принесуть нам так жадану і так потрібну перемогу в цій вже кількасотлітній війні з московським загарбником. Дякую. Слава Ісусу! Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану героїчному шляху багатьом героям, які вже дійсно понад 100 років стоять на обороні України. Багато хто вважає, що Друга світова розпочалася 1 вересня 39-го року з нападом Німеччини на Польщу. На жаль, вона почалася набагато раніше, і першими її удар прийняли, власне, бійці Карпатської Січі. Звичайна парамілітарна організація, яка утворила ще в 38-му році 9 листопада на Закарпатті, першою прийняла на себе всю важку вагу світової війни. В ряди Карпатської Січі довелося влитися і галичанам. Коли ми згадаємо імена Олексія Гасина чи Романа Шухевича, чи Зенона Косака, вони всі, одні в числі перших, поїхали на Закарпаття і стали на обороні молодої держави Карпатської України. Сьогодні шерени Карпатської Січі значно розширилися. Назва цієї виставки – це продовження боротьби з 38-го, 2014-го, 2022-го. Ця виставка не з'явилася на порожньому місці. Їй передувало прекрасне експонування портретів Василя Бичка, багатьох бійців, власне, Карпатської Січі. Сьогодні радо запрошую до слова одного з співорганізаторів цієї виставки – лейтенанта, добровольця окремої добровольчої чоти Карпатська Січ, Василину Наконечну. Отже, лютий 2022 року. Ми в Києві на нашому новому штабі Карпатської Січі, на Татарці. Під нами трохи нижче славний завод «Арсенал». Звучать вибухи зі сторони Ірпеня, зі сторони Броварського напрямку. Я заходжу до кабінету Олега Івановича Куцина, командира Карпатської Січі. Стукаю в двері, як завжди, він каже, можна. Я заходжу зі своїми проблемами, робочими питаннями, а він мені каже, Васька, що таке націоналізм? Збиває мене з пантелику цим запитанням. Я починаю згадувати якихось ідеологів українського націоналізму, але він не дає мені сказати і каже, націоналізм – це відповідальність. У цих трьох простих словах все життя Олега Куцина і все життя справжнього українського націоналізму, націоналіста. Тому що це не ходити з плакатами і гаслами, а це нести відповідальність за свої слова, за свої вчинки, нести відповідальність за виховання своєї сім'ї, будувати Україну на рівні витягнутої руки, як він завжди нас вчив. А це про те, що всі його друзі
знали бодай трішки історії України, дякуючи йому. Всі його друзі намагались говорити українською, дякуючи йому. І про багато-багато вчинків, які він робив для того, щоб Україна ставала кращою. Ця виставка про ідею, яка об'єднала між собою різні покоління українців. Про ідею, яка є тим обрієм, якщо візуалізовувати її, то коли ми зустрічаємо схід або захід сонця, то ми бачимо землю, бачимо небо і бачимо сонце, яке своїми проміннями об'єднує цей обрій. І ми йдемо до цієї ідеї, і на цьому шляху може бути дуже багато знахідок і дуже багато втрат. Але це не так важливо, як вектор, до якого ми рухаємось. До вільної, незалежної, сильної України, багатої, могучої, де кожен українець гордий того, що він українець, де кожен українець сильний, багатий, тому що у світі рахуються сильними. І Олег Куцин, командир нашого батальйону, завжди бачить цей обрій перед собою. У 1938 і 39 році ми бачимо фото там. Українці на Закарпатті бачили цей обрій дуже примарно. Вони навіть не були частиною України. Але вже тоді піднімалося українство. Закарпатцям допомагало дуже багато культурних діячів та військових із Галичини. І взагалі з цілої України, які з'їжджалися на те, що на Закарпатті, в цьому маленькому краї, який навіть не був на той час Україною, зароджувалось яре українство. У 1939 році, коли розпалась Чехословаччина, Закарпаття, уявіть собі, мусило проголосити свою автономію, щоб лише після цього, можливо, змогти доєднатися до Великої України, в яку вони вірили. Карпатська Січ на той момент стала збройними силами тої Карпатської України. Тою історією дуже сильно дорожив наш Куцин Олег Іванович, який сам був родом наполовину з Івано-Франківщини і наполовину із Закарпаття. І для нього ця історія рідного краю була дуже важливою, тому що ми ніхто, якщо ми не знаємо і не пам'ятаємо нашої історії. В той час, в 1939 році, командиром Карпатської Січі став Михайло Колодзінський, на псевдо Кум. На жаль, з 13 на 14 березня, тоді, коли українці на Закарпатті святкували свою нарешті перемогу, угорці, перед тим, узгодивши всі свої дії із німцями, почали збройну агресію Карпатської України. Уже 15 березня, після боїв важких, які прийняла Карпатська Січ, посол Угорщини та консул Німеччини прибув і запросив на мирні переговори, зокрема і управління Карпатської Січі на чолі з Михайлом Колодзінським, і пропонували здатися, так би мовити, без крові. На що Михайло Колодзінський тоді сказав: у словнику українського націоналіста немає слова капітулювати. Сильніший ворог може перебороти нас в бою, але поставити перед собою на коліна – ніколи. Так і сталося. Карпатська Січ воювала до останнього. 18 або 19 березня, за даними істориків, коли загинув Михайло Колодзінський, який сам, як справжній бойовий командир, прийняв бій разом зі своїм військом, вважається поразкою на той час Карпатської Січі. Але дякуючи їхньому повстанню, частина управління та інтелігенції краю змогли виїхати за кордон, щоб потім повернутися і повернути назад історію, цю історію і цю ідеологію. Михайло Колодзінський та Карпатська Січ стали першими європейцями, які збройно повстали проти найбільшого тирана того часу – Гітлера та нацистської Німеччини. Перші, хто постав проти нацизму. Після того світ дуже багато боровся, ви знаєте всі цю історію. Але тоді дійсно Карпатська Січ стала першим, хто сказав своє «ні» тиранізму у цивілізованій Європі.
було літо 2014 року. Куцемале, який тільки змив кров загиблих на Майдані та поранених, яких він сам особисто виносив із Грушевського і з Інститутської, почалась війна, і він сказав, що я завжди знав, що ця війна буде. Просто я боявся, що вона перепаде не на мене, а на моїх дітей. Тому зараз я радий стати в одну когорту з українськими героями і продовжувати цю боротьбу. Він зібрав маленьку групку людей, буквально десяток, і вони поїхали у славне місто Ізюм. Там були перші їхні збори, перший їхній склад. Це був маленький пластиковий чи залізний маст в Ізюмі, де вони почали обговорювати їхню роботу. І перше, що вони робили, це було просто довіз води у ті місця, де ще тоді не доїжджав ніхто. Але вони поволонтерили трохи, їх ставало більше, і вони розуміли, що це не те, чим вони би хотіли займатися. На той час зібралося вже 30 хлопців, добровольців, і Олег Путін прийняв рішення почати боротися уже зі зброєю в руках. Так народилась окрема добровольча чота Карпатська Січ. Хлопці почали розбирати собі псевдо, і тут хтось сказав: «Олег Іванович, у тебе ж немає псевдо». Він каже: «А, ну так, ну придумайте мені його». Олег Іванович вийшов покорити. Коли повернувся, хлопці одноголосно сказали: «Ти тепер будеш кум». По тілу Олега Івановича пройшли мурашки, тому що кум – це був той, на кого він рівнявся. Це був командир Карпатської Січі 1938-39 року. Так, Олег Куцин на псевдокум разом зі своєю чутою відправився на фронт. Хлопці довго не бавились, вони відправились в саме пекло на тоді, в село Піски Донецької області. Тримали свої позиції на протязі 14-15 року в селі Піски, на шахті Бутовська та в Донецькому аеропорту. Фото про війну 14-15-16 року ви зможете побачити там. В той час зародилося когорта українських сучасних ідеологів. Серед них ви на фото побачите Мирослава Мислу, якого, на жаль, ми втратили ще у 2016 році. Перед зі мною стоїть друг Байда, який був у славному відділенні «Бобри», командиром якого був Мирослав Мисла, і він зможе розповісти про той період трохи більше. Карпатська Січ продовжує боротьбу за Україну. 1938-2014-2022 рік. Так ми назвали свою виставку. Тому що це не початок, не кінець, це завжди продовження. Це завжди продовження з тим самим нашим одвічним ворогом. Я казала про ідею, яка є обрієм, до якого ми рухаємося. І якщо в 38-му році це був такий дуже примарний обрій, незрозумілий, тому що не було великої України, не було бачення і розуміння, що буде далі, то в 2014-му карпатські січовики вже бачили цей обрій чіткіше. Вони боролися за вільну незалежну Україну від Закарпаття до Донбасу єдину, визнану усім світом. Їм уже було легше. Потім був заморожений конфлікт, про який всі знають. І більшість карпатських січовиків на той момент звільнилися. Частина з них пішли в лави Збройних сил України, частина залишилась добровольцями. В період 16-18 року всі вони відходили від армії, тому що це люди, які прийшли воювати, а не відсиджуватися. І у 2022 році, під час повномасштабного вторгнення, вчора мене запитали, як почалась війна, то я скажу, що війна для нас із Куценом почалася телефоном, який вибухав. Тому що всі ті добровольці, всі ті друзі Олега Івановича, мої, інших хлопців, які мали дотичність до Карпатської Січі, із 5-ї години ранку 24 лютого вже телефонували нам і питали, куди їхати, що робити. Куцин уже нервував, каже: «Та почекайте ви всі, ось зараз тут,
Він уже ще до 24 лютого насправді готувався, готував зброю, спілкувався з військовими і знав, що нас очікує найближчим часом. Тому найближчі 2-3 дні до нас з'їхалося близько 300 людей зі всієї України і, що стало феноменом, з усього світу. Уже в перший місяць в лавах Карпатської Січі були добровольці з Англії, з Америки, з Франції, з Японії, з Колумбії. Взагалі Карпатська Січ налічувала близько 40 національностей у своїх рядах. Всі ті люди в перші дні приїхали, тому що вважали недопустимим те, що сьогодні робить Росія. І зараз цей обрій, ця наша ідея, став зовсім зрозумілим. Нарешті ми змогли називати речі своїми іменами. Нарешті біле і чорне стало зрозумілим. Росія – наш ворог, і тепер нарешті ми можемо про це, бляха, говорити вголос. Хоча ми про це кричали ще і до 14-го року. Ми можемо вбивати наших ворогів, які століттям не давали нам жити, і вбивали наших вільних, сильних, свідомих людей. На початку повномасштабного вторгнення дуже близький друг Олега Івановича Куцина, Роман Коваль, український історик відомий, приїхав в гості до нас у штаб Карпатської Січі. І Олег Іванович на той час був разом з Андрієм Жованником, вони планували ще одну операцію. Андрій Жованник – це теж близький друг і великий воїн український, який, на жаль, також вже загинув. І Роман Коваль підходить до них, ну і він так з таким поглядом історика дивиться на них і каже: «Хлопці, ви так добре виглядаєте, ви так помолоділи». І Роман Коваль, Андрій Жованик і Олег Куцин обертаються один до одного, посміхаються і одночасно говорять: «Так війна ж!» Так, вони зустріли цю війну з посмішкою, дійсно. Тому що, знову ж таки, вони були раді, що ця війна припала на їхній час, а не на час їхніх дітей. І вони були раді прийняти на себе відповідальність не тільки за свої слова і вчинки, а за свою історію, за своїх предків. Тому що історія нам потрібна для двох речей. Перше – це для того, щоб вчитись на помилках нашого минулого. І друге – для того, щоб надихати наших минувших героїв. Сьогодні ця історія є для нас не такою далекою, якщо раніше український герой – це було щось, про що ми можемо лише прочитати в книжках або побачити в фільмах, то сьогодні ці герої поряд з нами. У травні, навіть у квітні, після того, як закінчилась київська кампанія, ми перейшли на харківський напрямок. Карпатська Січ на чолі з Олегом Куциним знову повернулася на терени славного міста Ізюм, звідки починалася у 2014 році. 19 травня, після довгих перемовин і роздумів Куцина, Карпатська Січ стає частиною Збройних сил України. І це ще один крок до цього нашого обрію, і він стає ще більш видимим, тому що тепер українські герої, українські добровольці, карпатські січовики є офіційною регулярною армією, Збройними силами України. І так, це ще один крок, незважаючи на те, що в цій армії українській ще дуже багато пережитків Совєтського Союзу, які нам потрібно буде ще долати і долати, але ми вже там. І лише зсередини, лише своїм прикладом ми можемо змінювати це на краще. На жаль, в нас, власне, в лавах Збройних сил України Олегу Куцину прийшлось недовго бути командиром. 19 червня 2022 року він загинув. Загинув він тому, що він був справжнім бойовим командиром, який завжди, кожного дня був на передовій зі своїми бійцями.
незалежно від ситуації, кожного дня він зранку вставав, збирався і їхав. Він спілкувався з кожним бійцем, і ті, хто були у Вірнобілі в підвалі, підтвердять мої слова. Він підходив до простих солдатів, питав, чи в них все є, чи в них все добре. І не завжди цей простий солдат знав, що з ним говорить цілий командир військової частини, командир батальйону. Це не було важливо, тому що побратимство в лавах Карпатської Січі було завжди основним. Я пригадую ще ті розгони, коли десь Олег Іванович приходив на штаб наш і бачив, що сидить під стінкою десь боєць. Ну, простий, в брудній цій формі, з підвалу, там, з позицій. Він приходив до бійця і питав: «Друже, скільки часу ти тут сидиш?» І якщо боєць називав якусь цифру більше 5 хвилин, все, там просто в штабі все літало. Він завжди казав, що ви тут всі в штабі, в тилу, є для того, щоб обслуговувати піхотинця, який є на першому місці, який є головним. І не дай Бог, я побачу, що ви відкладаєте його справи як менш важливі, ви маєте кидати все і спочатку обслуговувати того піхотинця, на якому тримається цей фронт, на якому зараз тримається Україна. З такою ідеологією він будував наш підрозділ, з такою ідеологією люди до нього тягнулися і йшли. З такою ідеологією Карпатська Січ була підрозділом, який ніколи, ні за що не відступав. І з такою ідеологією Карпатській Січі народилося багато героїв, які, на жаль, зараз вже не знаю. Світлина з 22-го року я вибрала фотографів Константина та Влади Ліберових, які є нашими друзями, які фільмували наше життя, і ці світлини чудово ілюструють це життя. Після того, як загинув Олег Куцин, ми вже без нього, але продовжуючи його справу, відправились на інший напрямок. Інший напрямок був Лиманським. І першим форпостом для нас були теми, які ми взяли з боями. Ця виставка про наше життя, тому що за ці 3 роки це вже просто наше життя, не служба, не боротьба, а просто життя щоденне, тому що ми, як одна велика родина, разом працюємо, разом відпочиваємо, сваримось, миримось, разом вечеряємо. І це виставка про нашу смерть. Чому я кажу про нашу? Тому що кожного разу, коли гине хтось із наших побратимів, помирає частинка нас. Ця частинка нас має із болі переростати у ненависть до наших ворогів, у наших дітях. Тому що я переконана, що ця війна сталася, тому що ми недостатньо ненавиділи нашого ворога. Тому що наші батьки нас навчили недостатньо ненавидіти нашого ворога. Ми маємо це виправити у наших дітях. Тому наступна частина нашої виставки – це загиблі герої. Звісно, не всі, тут ми вибрали героїв із Львівської області. І я маю честь сказати, що вчора ми дізналися, що наш Василь Іванович Яремко на псевдо-Ярий, командир 2-ї сотні, отримав звання Героя України. І це ще один крок до того нашого обрію. Я впевнена, що славні предки Ярого, про яких він нам так часто розказував, повстанці із Малої Любаші, вони пишаються Ярем і пишаються Україною, яка нарешті почала визнавати своїх героїв. Тому що його предки не були визнані аж дотепер. Вони загинули, як якісь бандити, не визнані своєю державою, з якою вони загинули. І зараз ми це змінили. І це змінюється кожного дня на наших з вами очах. І ось ми сидимо в Тернах, в підвалі, там наше КСП 2-ї сотні, бо я сама прослужила майже 2 роки у 2-й сотні. За столом сидить Марік, Торетто, Ярій, Каба, інші хлопці. І ми жартуємо. Знаєте, це така, це вже така традиція новітнього українського війська
завжди жартувати, незважаючи ні на що. Через рік ми сиділи в лимані, і цих хлопців вже з нами не було. Нас було менше за столом. Але жартували ми так само. Ми згадували і завжди згадуємо їх. І згадуємо якісь дурні історії, якісь смішні історії, якісь факапи. І ми завжди жартуємо і посміхаємося. Ми точно знаємо, що в такій самій ситуації могли загинути ми всі, хто сидимо за столом. А вони могли б бути. І ми точно знаємо одне, що вони би нас згадували, і вони би так само жартували. Тому що ми точно знаємо, що вони б не хотіли... Чому ми це знаємо? Тому що ми це всі обговорювали, і вони це теж казали. Що ніхто з нас, якщо загине, не хоче, щоб за ним плакали. А кожен з нас хоче, щоб посміхались, щоб згадували хороші моменти, щоб жили і брали відповідальність уже не лише за нас, а й за них. Тому що вони все, що могли, зробили. І ну, так вийшло, ті, хто лишились живі, ті зобов'язані брати відповідальність і за їхні слова, і за їхні обіцянки, і за їхні вчинки, і нести їхню ідею, нашу ідею. Раз. Куцан навчив нас одної дуже простої істини. Він казав, кожного разу, коли ти лягаєш спати перед сном, запитай себе, що я сьогодні зробив для України? Це така проста істина перед собою особисто, коли нікого немає поруч і ти можеш бути відвертим. Одного разу його дуже близький друг у Києві сказав, Олег Іванович, я у вашу честь назву вулицю в честь комбата Карпатської Січі. Буде у нас в Києві вулиця імені Олега Івановича Куцана. На що Куцан відповів йому, не потрібно називати вулицю іменем Олега Куцана. Назви вулицю іменем Карпатської Січі. Бо не було б Карпатської Січі, не було б мене. Не було б Карпатської Січі, не було б нас такими, якими ми є сьогодні. Я б не знала дуже багато прекрасних людей. Тих, які зараз є зі мною, і тих, які є на небі. І про життя, і боротьбу цих людей – це виставка, на яку ми, карпатські січівки, вас запрошуємо. Свідки сучасної війни. Боєць, доброволець Карпатської Січі Тарас Байда. Ну, Карпатська Січ десь перевівся з такого інвесівського батальйону десь осінню 15-го року. Був на іншому, ну, тому інвесівському мені вже не подобалось. Ну і так продовжував такий бойовий шлях, що тоді з осені 15-го і решту десь до 20-го року прослужив. Так само, ну, брав участь там в цьому 16-му році. В тій операції, де Мисла загинув Мирослав. Такий, ну, була одна вилазка, продумали, але там да, були деякі там, тактичні помилки, і ну, в результаті вийшло так, ну, що він загинув. Ну, це вже як на відході, там, ну, куля десь потрапила, бочиною, ну, там таке важке поранення, кровотеча, то він загинув. Потім, що можу сказати, то з ним досить так з Куценом дружили собі, я в нього зупинявся там на квартирі в Києві, коли десь там, ну і так в гості заходив, як десь там проїздив. Їздив та, з ним на одне полювання, теж біля Холодного Яру, я почав як не прихильник, був вегетаріанець, але ну, досить, ну, захід був цікавий, можу сказати. Ну, як гордий, ну, що знав таку людину, однодумці, що ну, та, це багато значить. Так, Тарас Байда зазнав важкого поранення, і це приклад тих бійців, які кладуть все в обороні української державності, незалежності, суверенітету і тих цінностей, заради яких ми живемо і боремося. Сьогодні це воїни митці. Його пісні сьогодні для багатьох є знаковими. Кожна з них, напевно, могла би стати гімном. Боєць
поет, пісняр Сергій Василюк. Зала заходить з коридору, тому що я місце стоїть. Ближче відповідно. Щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Неймовірно зворушливий виступ Василини,
Подивіться, як у ній поєднується оцей сталевий стрижень і в той же час така щира жіноча душа. Це справжня посестра Олега Куцина, яка з ним стільки пройшла і продовжує нести його стяг, приклад, і розвиває хорунжу службу в українському війську. Не міг неодноразово відвести очей від цієї чудової пари. Давайте нагородимо їх оплесками. Неймовірно. Ось, ви знаєте, я теж, напевно, помолодшав на війні, якось, ну, в душі все склалося на місця, тому що, знаєте, я дуже люблю співати, але цей клятий шоу-бізнес, він, це трошки не моє, хоча, звісно, співати я буду, і я співаю, і, ну, але на радість от таким от людям, головне, щоб ми частіше могли збиратися, от. Наступна пісня буде про те, що наша боротьба триває, про те, що скільки буде наших сил, ми будемо битися з ворогом. Дасть Бог, пронесемо ще ось цей стяг Карпатської Січі через Арбат до поруйнованого Кремля. От, звичайно ж, з нашими синьо-жовтими, червоно-чорними прапорами. Найцінніше, що дала нам ця війна вже, це відчуття великого братерства, скільки ми будемо жити. Ми будемо один для одного побратимами, а могили наших полеглих братів завжди будуть тихою заводдю, де ми черпатимемо нові сили, нове натхнення. Ми можемо десь пустити сльозу від болю, від зворушення, але, звичайно, ніколи ми не плачемо на радість нашому ворогу. Гасли вогні,
веселу журбу, на бік поховай, прости козаків і знов у бій провожай, убий людищем. Ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач. Я теж мав честь бути знайомим з Олегом Куциним. Здається, ми востаннє бачились в Холодному Ярі, можливо, я щось плутаю. А ось цю пісню, яка пролунала щойно, я співав вперше, коли побував в Карпатській Січі з відрядженням. Ось, ну зараз буде особливо знакова пісня, яку всі в хорошому сенсі знають і люблять. Нашого побратима, так само, до речі, члена історичного клубу «Холодний Яр», ветерана цієї війни, свого часу командира відділення СПГ Василя Лютого, ось який прикривав своїх в Курдюмівці, на жаль, без наушників. А СПГ лупашить дуже сильно. Ось. Ну, але він теж співає і навіть чує. Друзі, тримаємо міцно до ім'я нашої перемоги. Ось цей особливий сакральний меч Арея, який, власне, ну, є нашим стрижнем. Тим стрижнем, який дійсно нас усміхає, коли ми знаємо, що ми знову виходимо на бойові. Коли, як ми згадували світлої пам'яті Куцина і Жованика. Загалом, дійсно, знаєте, козацький дух – це не просто слова, це дійсно в нас живе, і чим би ми не займались по життю, ми навіть чомусь радіємо, коли знаходимося в світі, де дійсно співають солов'ї, розквітає Україна, цвітуть маки на роз'ятрених дійсно снарядами полях. От. І чуємо приходи, виходи, і нам від цього навіть якось легше. Тож, до перемоги з мечем Арея. Oh,
віддано славу. Не раз заратує Богею. Піски зливав, захищав. Тримав патріот помогами. Тримали в битвесі князі. Тримали лицарі гетьмани. А зараз він твої друзі. Карпатська Січ! На повсі верува полка. Вона розпочалася десь 2009-2011 років. Так. Ми тоді постійно комунікували із Олегом Куценем, їздили постійно на Закарпаття, він приїжджав сюди. У нас був створений Мар'яном Березнецьким, нашим побратимом, летючий театр, з яким ми об'їздили Тячів, Хуст, Ужгород, Верецький перевал. На Верецькому перевалі ми кожен рік були. Вшановували загиблих чоловіків. Їздили ми з виставою про Карпатську Січ. Було досить цікаво. Потім Яворина, ми постійно комунікували. І що я хочу сказати, що завжди з нами від самого початку були наші соколята. Юрко Черкашин, Чорнота із своїми соколятами постійно. Це був практично для Карпатської Січі, це був вже готовий матеріал. Ми проводили тоді вишколи, ми проводили різні заходи, націоналістичні, історію вивчали. І вже коли почався Майдан, на Майдані 18 лютого, тоді в вівторок, половина третьої, власне, його час, коли Беркут прорвався вже на Інститутську і підходив до Майдану, ми зі штурмом 119-ї сотні відійшли до Жовтневого палацу і там зустріли Олега Куцина. Там ми вже встигли ще організувати, затримали Беркут на деякий час, десь на півгодини, там чи скільки, у нас було досить мало, але ми дали змогу евакуюватися з Жовтневого палацу. Там купа народу внизу по сходах, на Майдані, там багато могли евакуюватися. Ми вже постійно відходили, ми вже скакали зверху вниз. Тоді ми з Олегом були разом. І вже десь в кінці серпня-вересень Олег мені дзвонить,
Орел, ми у Рахову вже створили окрему добровольчу чоту «Карпатська Січ». Нам потрібні бронежилети, зброя, ну, одним словом, вся амуніція, бо ми нічого не мали, тоді добровольцям не дуже хотіли давати. Діставали, хто не міг. Я тоді Олега зв'язав із підполковником тоді Матвієвим, 103-ї бригади нашої військової. Вони стояли в Свату, за Сватом у містках. Ну, Вістин трохи далеко, де Курахово, Донецької області, де Сватово. Але Олег поїхав туди. Ну, там, чим могли, тим допомогли, затари, все нормально. Файно було, вже було чим почали озброїти на перші часи Карпатську Січ. 14, 15, 16 роки, вони вже в 16-му вже були в Водяному. Більше 30 поїздок я тоді зробив там, там затримував самі. І тому, коли в 24-му році, 24 лютого почалося ото вторгнення, тут мене ніде не брали, мені вже було 64 роки. Ну і я, звичайно, зразу поїхав в Київ, в Карпатську Січ. Вже 6 березня я вже був там, 7 березня ми вже з Олегом вже були в Пущі Водиці, забирали панцерфаусти. Тоді нас літак обстріляв, я тоді зверху на панцерфаустах літав, лежав, тікали ми від літака, Олег був забирав. Ну то така історія цікава. Адреналін зашкалював, я молодий був на 30 років, що... Олег потім вже сміявся, знає, каже, тільки дурний українець може лежати, ну так же, кома, лежати на ракетах і тікати від літака. Ну. Потім було Коцюбинське, потім цей Романівка, Ірпінь. Ну і вже в кінці березня перший загиблий я і похорони не проводив. Ну і пізніше вже пішло Вірнопілля. Знаєте, я виходить так, що я є, ти кажеш, самий найстарший вояк Карпатської Січі. Мені зараз вже 67, тоді було 64. Були молодші від мене після 60 років, там були 61 рік, 62, ну 64. Я ну я вдячний долі за те, що саме перший я відчув музику війни. Відкрив, що в мене колись хребет злопав, але міни ліпують, все. Навіть не буде ноги, як зайця, буде скакати. Ну, адреналін дуже сильний. То одно задоволення. Ми готувалися до війни, ми знали, що до війни. І то не було несподіванкою. Фактично ми всі були підготовлені, готові. І я вдячний долі за те, що я був з такими людьми, як Яр, Тур, Жованик Андрій Татарин, Назар Підкович, Кабан, Друг Ярий, Торетто, Сунак, Залужний. Я їх знав, ми разом були. Ну так доля склалася, що я лишився живим. Так мало бути. Але я бізарний, що воно вже не держить, хоча я ще не старий. Зато я вдячний долі. І коли я проводив недавно виставку своїх, персональну виставку своїх робіт художніх, були портрети наших січовиків, то була скринька для потреб Карпатської Січі. Ми тоді зібрали 7200, так? 7200. Значить, там є теж скринька, прошу, долучайтеся, не оскидайтеся. Тому що то все, що ви туди кинули, то все у вас зараз. Менше буде літати, менше буде тривог, ліпше будете спати. І совість буде чиста. Тому ті кошти, коли закінчиться тут, я скажу, то ми разом покупи, і то все піде в Карпатську Січ. Ну і дуже дякую власенці за виступ. Супер. То без говорю, як художник. Так, і дякую. Дякую тим хлопцям, що зараз там, на передку, своїм побратимам. Дякую вам, хлопці, за те, що ви воювали. І закликаю, хто ще молодий, хто ще не воював, не бійтеся того. То є життя. Там ви живете, тут ви просто існуєте. А там, дійсно, хоча б одну годину побути під обстрілом на фронті, то хочеться жити. Так що, ще
згадалися мені слова Олега, що в 2014 році він казав. Закінчення війни, у цій війні закінчення є два варіанти. Вона закінчиться або в Хусті, або в Владивостоку. Вона закінчиться в Владивостоку. Ви вже тут бачите і знаєте. Так що, дякую вам всім. Слава Україні! Сьогоднішнє відкриття ідея генерована Мар'яном Березнецьким, коли в вересні він зателефонував і сказав, що буде зробити виставку «Карпатські січі». Дорогою обросла дуже багатьма цікавими, найпершими людьми, які поділилися експонатами, які створили цю дивовижну виставку, яка буде експонуватися впродовж місяця, можливо, і більше, і кожен зможе побачити цю героїчну боротьбу українського народу. До організації цієї виставки долучилася істрійська сотня січових стрільців Василь Тирко, якого запрошую до слова. Хочу подякувати Василині, насамперед, яка ідеолог була тої виставки, ініціатор, яка рік, напевно, не була у відпустці, взяла відпустку спеціально, щоб приїхати сюди і розказати про своїх друзів, про своїх побратимів. Той час, де інші думають, як відпочити, як віддихнути, як полежати вдома від того всього. Тобто честь і наголосити, що пам'ятати про тих героїв, які поклали життя за Україну, але і шанувати, і поважати тих, які зараз в окопах. Честь! Наслідуванням традицій українських націоналістів, ми цей, напевно, захід посилу завершити гімн українських націоналістів. Зробились ми великої години з пожежі війни, і з полум'я вогнів летяв нас дим, по втраті України горбив нас гнів, і зріс на ворогів летяв нас дим, по втраті України горбив нас гнів, і зріс на ворогів, і розумійдем у бою життєвому. Славні Україні, поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, визовувай світ. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, визовувай світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам та радість боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити у Солодше нам у бою умирати, як жити у пунктах повні міроби. Доволі нам руїни і безкроди, не сміє брав, нам рада йти у бій. Синьо жовтим прапору свободи з'єднає без великий навіть світ. Синьо жовтим прапору свободи з'єднає без великий навіть світ. Для усіх єдину наш гордий клич, народу віддасе вітчизний бунт і вірний до загину, наш Україна вище понад все. Вітчизний бунт і вірний до загину, наш Україна вище понад все. Борців упавших слава для нас, закон найвищий та наказ. Соборна українська держава, війна і війна, місця у боках нас. Соборна українська держава, війна і війна, місця у боках нас. Соборна українська держава, війна і війна, місця у боках нас. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворогу!